Щодо переміщення товарів і вантажів, я пропоную тимчасово заборонити переміщення вантажних потоків на адміністративному кордоні між Україною і Автономною Республікою Крим. Окремо, відповідно до закону Кабінету міністрів на чолі з Міністерством економіки України, підготувати проєкт розпорядження уряду про конкретний перелік товарів, робіт і послуг, які можуть постачатися до Автономної Республіки Крим, і ввести відповідний перелік товарів. Для того, щоб такий перелік товарів відповідав інтересам України в першу чергу, пропоную залучити Меджліс кримсько-татарського народу до того, щоб таке рішення враховувало інтереси всіх, в тому числі нашого братнього кримсько-татарського народу.